Місцева жителька Олена говорить, що зазвичай купує продукти до свят заздалегідь, обирає акційні товари. Каже, що новорічне меню вже спланувала, але купила ще не все. Йолка вже є, а так потрошку, як усі. І овочі, і фрукти. А ціни, щось зросле, а щось по нормі. Не все ще купили в процесі, є час ще. Тому готуємось. Які страви плануєте готувати? Класичний, як обично, холодець, пюре, олів'є. Будемо качку запікати. Качка вже є. Оце точно є. А так далі апельсини, банани, мандарини. Продавчиня одного з ринків Миколаєва Тетяна говорить, серед товарів, які вона реалізує, подорожчали тільки апельсини. Сьогодні брали мандарин 80 гривень. Лимон 90. І кутю брали 25 гривень баночка, сушка на узвар 70. І банани, апельсини брали, клюкву дуже добре брали і калину. Ми торгуємо так, як і той рік, і цей рік. Ціни одинакові, що на яблука, що на цитрусові. На апельсину, мабуть, на єгипетську. В тому году було 80, в цьому году 100. Ціни на м'ясну продукцію та рибу, за словами продавчині Аліни, зросли, але не відчутно. Ціни у нас різні. Самі ходові у нас товари, колбаска та на дровах 330 гривень. Ціна не змінилася по сравнению с прошлым годом. Также из варенки у нас есть колбаска премиум, она как докторская, 200 гривен она стоит за килограмм, тоже цена не изменилась. Есть такие позиции, и колбаска, и рыба, то есть они подорожали там на несколько, может быть, гривен. Ну, это не так ощутимо. Згідно з даними Інституту аграрної економіки, цьогоріч новорічний стіл коштуватиме українцям дорожче. Директор Національного наукового центру Юрій Лупенко повідомив на сайті відомства, що новорічний стіл зі страв, які є традиційними для середньостатистичної родини з 4 людей, у 2023 році коштуватиме майже 2900 гривень. А це на 8,4% дорожче, ніж минулоріч. До розрахунку долучили салати, м'ясні та рибні продукти, овочі, фрукти, хлібобуличні кондитерські вироби та напої. Про те, чому зростають ціни, кореспондентам Суспільне Миколаїв розповів голова Миколаївського осередку Спілки економістів України Олексій Мірошниченко. Більше, тим більше ще зростає вартість тих продуктів, які не є сировиною, тобто не просто м'ясо, не просто ковбаси. Якісь інші вироби, які вже промислового виробництва було, там і додається енергоскладова, там додається більша вартість заробітної плати. Знов таки, зростання життєвих потреб, воно теж збільшує ці складові, енергоносії, і тому це ще більше. Саме ці продукти здорожчали найбільше, тобто їх ціна виросла, може, там на 70 і навіть до 100% впродовж останнього року. Олексій Мірошниченко розповів, що на підвищення цін впливає одразу два фактори – воєнні дії та нестабільність грошової валюти. Таким чином, навіть без зміни обмінного курсу ми спостерігаємо постійну інфляцію. Зростання цін відбувається в першу чергу на продукти харчування. Катерина Шелест, Роман Волинський, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.